Хмельницьку товкучку знову закриють. Ця тема стала чи не головною у мережі серед мешканців області. Люди стурбовані, сяк-так лише оговтуються від карантину, аж тут знову доведеться поставити бізнес на паузу. Дехто з продавців речового ринку подібну інформацію чув. Натомість для інших це стало справжньою несподіванкою. Але одні й інші кажуть, покупців на базарі мало, а усі, хто прийшов за покупками, дотримуються санітарних норм. Так, чули ми таке. Ну, ми чули вчора від мера міста, що не буде закриватися ринок, тому що в нас мало захворюваності, слава Богу. Ходять маска, да, дотримуються правил, дезінфектори всіх. Ну, все нормально, ми думаємо. Надіємося, що все буде добре. Я не чув цієї інформації. Ну, порівняно набагато менше людей. Скажімо так, люди фінансово неспроможні. І плюс карантин, і доїхати теж тяжко виходить. Людей нас взагалі немає. Немає. Якщо люди йдуть, то кожна людина йде і в масочці періодично, ще субота, неділя, то так. А так ми сидимо, взагалі продажу немає, дівчиночки. Люди не мають грошей, люди все потратили на їжу. Бачите, скільки людей, і бачите, як ми друг від друга. Для чого її закривати? Хай працює. Очільник області категорично заперечує такий розвиток подій. Каже, підстав для закриття речового ринку немає. Хочу наголосити, що сьогодні дійсно з'явилася певна ряд публікацій Фейсбуку, спрямованих особисто проти мене, я так вважаю. Щодо безпосередньо цієї інформації, вона абсолютно не відповідає дійсності. Навіть в думках не було розв'язати питання, пов'язаних з карантином і дотриманням цих заходів на ринках Хмельниччини, будь-яких речових, продуктових тощо. Додає, Хмельниччина наразі у так званій зеленій зоні. Сподівається, причин для посилення карантину не буде і надалі.